7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі два обстріли за минулу добу. З гранатометів різних систем ворог атакував позиції українських захисників неподалік Водяного. Втрат у лавах об'єднаних сил немає. З передової репортаж наших кореспондентів. Нету такого дня, щоб вони не стріляли. Який час ми не знаємо, а працювати вони будуть по-любому. Так зараз зустрічають журналістів майже на кожній українській передовій позиції. Це укріплення в Катеринівці, одному з останніх звільнених селищ на Луганщині. До 18-го року тут була сіра зона, а зараз лінія вогню. 5 утра. От, почалось перша з громкого звука. Це 120-й, 82-й був прильот. От, їх було кілька штук. Потім почалась стрілка дня з їхньої сторони. Вот. Потом еще с СПГ стреляли, и они где-то контрольные, еще два взрыва, еще два или три взрыва сделали. Может, 82-й, может, 120-й. Часто такі обстріли відбуваються під час ротації бойовиків. На тому боці постійно чутно якийсь рух. Которые выходят, они обстреливают, и те, которые потом заходят, тоже прощупывают нас. Степ зораний вирвами та засіяний смертельним залізячим. Це вже фронт між Золотим і початком Світлодарської дуги. Пекельна посівна тут триває тиждень. До нас прилетіло там штук 100 АГС, там пару мін, СПГ прилітало. Вояки розповідають, спочатку побачили дрон супротивника, а потім почалися вибухи. Досі бойовики важке озброєння тут не застосовували кілька місяців, тепер щодня. На Донеччині теж неспокійно. Фронтова Мар'їнка. Навалювали вчора, десь хвилин 20 добре. А ще снаряди можуть прилетіти не з позиції супротивника, а просто з неба. Останнім часом бойовики використовують маленькі ударні безпілотники на одну гранату. Тому повітря наші військовики теж контролюють. Спостерігаємо за повітряним простором, тобто не так просто все. Бо 7-й рік війни і різні техніки, методики ведення вогню. Є іще одна недобра ознака. Приходиться виключати, включати камеру, виключати, включати. В прибор ночного видіння дуже ярко видно іменно камеру, яка працює з інфракрасним облученням, з підсвіткою. Це Олександр Сладков, один із найвідоміших кремлівських військових пропагандистів. Цього тижня він працював на різних позиціях бойовиків під Донецьком. Ну от, бачиш, уход за окопами. Називається. За досвідом минулих років пропагандисти такого рівня на Донбасі з'являються перед потужною ескалацією. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Сміщук, Вадим Ривун та Валерій Соловчук, телеканал Інтер. В Україні за добу понад 11 тисяч нових випадків коронавірусу. 166 людей померли. У МОЗі напередодні оновили перелік областей за зонами карантину. Червона знову збільшилася. До неї потрапила Київщина. Раніше як найсуворіший карантин запровадили на Житомирщині, Івано-Франківщині, Одещині, Буковині та в Києві. У столиці сьогодні мають ухвалити правила роботи громадського транспорту. У мерії пообіцяли не зупиняти метро і маршрутки, але правила проїзду стануть суворішими. Від середи жорсткий локдаун починає діяти в Миколаєві, де ковідні відділення заповнені на понад 60%. Попри загрозливі цифри епідемії, чимало українців нехтують застереженнями і правилами безпеки. Як карають порушників карантину? Дивіться. Стрибок захворюваності в столиці змусив владу оголосити жорсткий карантин. Нам потрібно виграти час і зробити все, щоб не сталося колапсу медичної системи. Торгівельно-розважальні центри зачинені, на масові зібрання – табу. Театри і кінотеатри не працюють. Школярі і студенти або на канікулах, або навчаються онлайн. До слова, перевести людей на віддалену роботу місцева влада наполегливо радить усім роботодавцям. Транспорт поки що не зупинятимуть. На вулицях людей повно, в метро повно, а закривати все остальне, не знаю, мені здається, вже як-то... приїлося, так скажу. Шкода приватних підприємців, тобто людей, які працюють в тих закладах, які закриваються, тому що їм важко виживати в таких умовах. У штатному режимі працюють продуктові магазини, аптеки, зоокрамниці та магазини побутової хімії. Перукарні салони краси прийматимуть клієнтів за попереднім записом. Це стосується і фітнес-клубів та спортзалів. Але навіть такі обмеження вже викликають протести. На вулиці Києва та Львова вийшли обурені підприємці. Шум від акції почули на Банковій. Максимально підтримати бізнес міську владу закликає президент. Я
чекаю від місцевої влади відповідних пропозицій, щоб вже наступного тижня розглянути та затвердити їх на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Додатково до запропонованих за рахунок місцевих бюджетів розмірів допомоги громадянам та бізнесу, які постраждали через локдаун, центральна влада додасть 100%, збільшивши таким чином суми підтримки людей та бізнесу вдвічі. І хоча допомога ця, звісно, не перекриває збитків, без локдауну коронавірус поки що не спинити. Тож дотримуватись обмежень закликають усі. Лікарі дуже втомлені, лікарі вже валяться з ніг. Я звертаюся до всіх киян для того, щоб вони відносилися до себе з повагою і берегли себе, дотримувалися всіх карантинних заходів. Та все ж без контролю всі карантинні обмеження перетворюються на такі собі розфарбовки. Бо в Червоних Чернівцях та Івано-Франківську поки що скасувати, приміром, весільне гуляння не змусить ніщо. Поліція навіть блокпости почала встановлювати перед ресторанами. З вівторка помаранчевий Київ офіційно має почервоніти, хоча у місті і так локдаун. А ще, крім столиці, до червоної зони потрапляє Одеса – місто, де завжди були проблеми з карантинною дисципліною. Тож цими вихідними одесити розважались як востаннє. Тож, вочевидь, найближчим часом слід чекати нових сплесків захворюваності. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер». За добу у світі коронавірусом заразилося майже 500 000 людей. Найбільше в Бразилії – понад 90 тисяч. У Європі рекордсменом із захворюваності стала Франція. За добу майже 35 тисяч заражень. Напередодні велелюдні мітинги проти антиковідних обмежень відбулися у Великій Британії, Нідерландах, Німеччині, Швеції та Швейцарії. Під час сутичок поліція застосувала кийки, водомети, сльозогінний газ. Найчисельнішою стала демонстрація у німецькому Каселі. До неї долучилося понад 15 тисяч жителів. А в Амстердамі на протестах затримали понад 150 людей. Швейцарські школярі вирушили колонізувати Марс. Тематичний табір із амбітною метою для своїх учнів влаштувала школа із Лозанни. У розробці його програми взяли участь найвідоміші науковці країни. Із чого почали підкорення червоної планети, розповість Ольга Жидецька. Місія Марс. Так називається інноваційний табір для школярів зі Швейцарії. Тут усе як під час справжньої космічної мандрівки. Скафандри, шолуми, хай і зроблені з масок для дайвінгу. І важливі наукові дослідження. Щоправда, замість човника, що домчить ватагу дітлахів до червоної планети, задекорований шкільний автобус. А замість марсіанської колонії – захований у глибині лісу будиночок. Ми проводимо експерименти, які вже робили в класі. Ми розробили їх разом зі студентами політехніки і швейцарською космічною службою. Це сублімаційне висушування їжі, пророщування насіння, запуски ракет, інженерія. Але тут ми робимо все це, беручи до уваги те, що ми на Марсі. У шкільній марсіанській місії взяли участь 16 третьокласників. Вони суворо дотримуються позаземної дисципліни. За межі космічної станції, без захисних шоломів, зась. На обід – харчі, які отримують справжні астронавти. Один з перших дослідів – запуски ракет. Їх учасники марсіанської експедиції виготовляють самотужки з паперу та скотчу. Ми плануємо накачати їх повітрям, тому важливо дуже щільно заклеїти. До цього умовного польоту і діти дорослі готувалися ледь не як до справжнього. Упродовж 9 місяців майбутніх дослідників Марсу консультували найавторитетніші в країні фахівці з космосу. Зокрема, єдиний швейцарський астронавт Клод Ніколіє та студенти однієї з найпрестижніших політехнік світу – Лозанської. Під час онлайн-конференції під їхнім керівництвом діти розрахували тривалість польоту, вивчили супутні космічні об'єкти та особливості побуту астронавтів. Час покаже. Ми посіяли зернятка і побачимо, чи вони проростуть і чи вийдуть швейцарські астронавти із цього табору. Якщо так, це чудово. А якщо і ні, то ці діти багато дізналися про себе. І це для них дуже корисний досвід. Цей тематичний табір – частина загальної концепції швейцарської школи, спрямованої на поглиблене навчання дітей через реальний життєвий досвід. І педагоги впевнені, такий підхід точно не залишить їхніх вихованців байдужими до науки. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.